15 учасників із Дніпра, Кривого Рогу, Запоріжжя і Бахмута. У Сумському училищі мистецтв і культури в 7-му відбувся конкурс диригентів духових оркестрів. Змагання всеукраїнське, що грали оркестри під керівництвом молодих капельмейстерів. У сюжеті Анни Книж. Кожен представляє два номери – обов'язкову інтродукцію до опери Чайковського «Пікова дама» і твір на вибір. Готовилась я активно. Вот, дирижировала, недавно здавала госэкзамен по дирижированию с оркестром Академии нашей. Вот, и готовилась я, ну, к сожалению, короткое время, и оцениваю свои шансы. Не могу сказать, что я уверена в том, что я займу первое место, вот, но адекватно и справляюсь пока с волнением. У меня венгерский танец номер 5 Брамса. В нем много характеров, а весь как бы венгерский характер проявляется в этой музыке, различные стороны венгерской нации. Можно сказать, это попурри на венгерские темы. Конкурсу 7 років, журі 8 музикантів, головою народний артист України генерал-майор Володимир Деркач. На рахунок вимогів, я думаю, що вони будуть саме справедливі, саме чесні. Будуть робота з оркестром, знання твору, знання в цілому, як він розуміє, невеликих деталей. Журі буде справедливо і відношення до цього завжди. Наша задача не сказати, які журі розумні, а які діти талановиті, щоб не збити з них настрій, подальшому працювати в цій сфері. Ми будемо судити, в першу чергу, техніку диригування і спроможність учнів, студентів працювати з оркестром. Тут і комплектація хорошої трупи, флейти, кларнети, фаготи, габої, саксофони, тінорас, сузофон, тромбони, валторни, ударна група. Все це обогащає палітру виконання произведення. Анна Книш, Владислав Бурнаков. На часі новини.